Друзі, привіт! Ви на каналі Костянтин Грубич. І зараз зроблю дуже простий салат. Салат із буряка, яблука і мікрозелені. Я у духовці приготував буряк. Бачите, він в мене такий дрібненький, але дуже солодкий. Нарізаю слайсами. Наступний шар. Яблуко. Я його почищу від шкірки, тому що вже яблука давні, осінь була давненько. Шматочки довільні. Перекладаю яблуко на буряк, поливаю олійкою ляною, присипаю буковинською бринзою. Трішечки можете додати лимонного соку, буквально скропити. Горішки, які ви любите. Можете гарбузове насіння. Я беру просто волоські горіхи. Добра-добра не шукаю. Сіль за смаком. Трішечки буквально. І кульмінація. Мікрозелені редиски. От я покуштував редиску, і вона абсолютно як свіжа редиска на смак. Ну що, гарно? Круто. Чим не ресторан? Ризикуйте відкривати щось новеньке. Ну, якщо не щодня, то хоча б щотижня. От для мене сьогодні ось така відвертість. Українська мікрозелень з Галичини. Салат. Супер. Пупер. Вітаміни. Підписуйтесь на канал Костянтин Грубич. Бувайте здорові. І не забувайте натиснути на дзвіночок. Я зараз це з'їм дуже швидко.